Esperaré que las manos me quieras tomar, que tu recuerdo me quieras por siempre llevar, que mi presencia. Як вона відпочиває? Христина. Яка впала на посадок. Але вона так само молодець. Софія. І я. Вона не було видно, напевно. Давай, чекай. А, моя рука. Привіт. А, чекай, чекай. Вона обіділася і пішла. Все? Дуже? А, ні, ще не все. Білозор. Дуже-дуже-дуже. Я тут всім знімаю. Не треба знімати. Тримаєшся від коментарів? Знову. Дай я познімаю. Давай. Я Софія Дмитрівна, і ми зараз знаходимося в Дмитрів. Так. Знаходимося в Романтику, наш клуб «Таліспан» виступає. Клуб «Таліспан» дуже розкошний.
успішнику. І ми всі талісманчики вітаємо з успішним виступом. А що пам'яті написати за громадження? Олександр, Олександр, Що за бред? Що за бред? Я не граючи, це що? Звісно, у пані 259. І маємо три назори Ірина міста Чернівці. Двох спортивного танцю у Києві, керівник Дмитро Гордій. Вітаємо ще раз.